Усім привіт, ми з України. Сьогодні 4 вересня 2022 рік. Хочу показати нектарин Калдезі 2010. Пізній срок зазрівання. Просили мене давно показати цей нектарин люди. Так як спорили, що Супер Квін, Сноу Квін. Це одне і те ж Калдезі. От Калдезі 2010. Це не Супер Квін і не Сноу Квін. Це пізній срок дозрівання. Біла м'якоть. Кожиця дуже плотна і щільна. М'якоть соковита. Солодка на смак. Є невеличка кислинка. Але цукру більше. Це нектарин з білою м'якоттю. Вони всі солодкі, біломякотні сорти персиків, інжирних персиків та нектаринів. От косочки діляються от свободно. Чудовий смак. Невеличка кислинка, кажу, є, але цукру більше. Мені подобається. Калдезі 2010. Всіх, кого цікавлять саджанці цього сорту, звертайтесь. Всім добра, миру та перемоги!